В пошуках оптимальної бюджетної відеокарти виробники йдуть на різного роду хитрощі. Як-то урізання об'єму відеобуфера, використання повільнішої пам'яті в картках одного ж покоління, реалізацію вузької шини пам'яті або ж зменшення ліній PCIe. Так от сьогодні розберемо комплекс таких от оптимізацій та їх наслідки на прикладі Radeon RX 6400, яка зараз є найдоступнішою із актуальної лінійки червоних. Тому вона потенційно може розглядатися до придбання в бюджетну систему, в якій, проте, не завжди буде підтримка так необхідною для цієї карти шини PCIe 4.0. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. На зв'язку GESID.com підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Нині, збираючи навіть нову систему, а особливо бюджетну, не дивлячись на появу новинок з підтримкою PCIe 5.0, четверта ревізія цієї шини і досі, на жаль, не буде підтримуватися автоматично. До прикладу, доволі ще актуальна платформа Intel LGA 1200 з молодшими i3 не вміють у PCIe 4.0. Або навіть AMD AM4 з середніми Ryzen 5 4500 або 5500 аналогічно. Чи то взагалі любимчики бюджетних збірок на виріст Ryzen 5600G або 5700G, які, не дивлячись на свою актуальність і свіжість, обмежились третьою версією PCIe. Тому може постати логічне питання, чи варта гра свічок? Та що дасть апгрейд на таку відеокарту? До речі, про неї. Графічному чіпу Navi 24, який базується на актуальній архітектурі RDNA 2.0, надали 768 шейдерних процесорів, 48 текстурних, 32 растрових блоків та навіть 12 RT-ядер. GPU оперує на частоті 1923 МГц із піком у бусті до 2321. Для текстур та інших даних маємо всього 4 ГБ GDDR6, які працюють через 64-бітну шину та забезпечують пропускну здатність до 128 ГБ на секунду. VRAM функціонує на швидкості 2000 МГц, що еквівалентно ефективним 16 ГБ на секунду. А заявлений TDP складає максимум 53 Вт, і для живлення не передбачається додаткових конекторів. Зазначимо, хоч тут і 4 ГБ відеопам'яті, що зараз є мінімально допустимим об'ємом для ігрового ПК, для з'єднання системи використовуються лише 4 лінії PCIe 4.0. Таким чином, при переході із PCIe 3.0 значно зменшується швидкість заповнення VRAM. А досліджувати вплив цього ефекту будемо на прикладі відеокарти MSI Radeon RX 6400 Aero ITX. Яка, крім згаданих раніше характеристик, відрізняється лише дизайном плати, і, відповідно, в корпусі буде займати два слоти. Додамо також, що графічний прискорювач, не боїмося такого слова, компактний та доволі холодний. Але роботу системи охолодження при високому навантаженні добре чутно. Однак якогось надмірного дискомфорту цей факт не викликає. Саму ж відеокарту люб'язно надали з інтернет-магазину Telemart.ua. Який має широчезний асортимент графічних прискорювачів на будь-який смак, від копієчних до майже за 90 тисяч гривень, включно з відновленими варіантами за смачними цінами. А також тут багато інших комплектуючих – мережевого обладнання, периферії і готових ПК для тих, кому не хочеться морочитися зі збіркою. Всі посилання шукайте під відео. Для її тестування ми зібрали не дуже потужну систему із близьким статусом народно-бюджетного ПК. Але деякі комплектуючі залишились із основного стенду. Процесор взяли AMD, усім так знайомий та популярний Ryzen 5 3600. Провітрювати його буде рідинна система охолодження Be Quiet Silent Loop 2 360 мм. Материнська плата теж не дешева – Asus Prime X570 Pro. Оперативна пам'ять представлена двома модулями по 8 ГБ Kingston Fury Beast DDR4 RGB Special Edition зі швидкістю передачі даних 3600 мегатранзакцій на секунду. Крім відверто вдалого дизайну з підтримкою RGB, вона може похизуватися запатентованою технологією синхронізації підсвітки Kingston Fury Infrared Sync Technology та безстроковою гарантією, що є приємним бонусом. До речі, ми їх використовували при порівнянні, скільки оперативної пам'яті достатньо для ігор, посилання на яке залишимо під відео і в підкасті. А докладніше про ОЗП та де таку купити, ви зможете дізнатись за дороговказками у описі.
Операційна система, утиліти та решта даних помістилися на PCIe 4.0 NVMe накопичувачі Kingston NV2 об'ємом 500 ГБ. А ігри та усе інше розмістили на додатковому SSD Kingston NV1 об'ємом 1 ТБ. Живилось все від кіловатного Seasonic Prime PX1000, але зараз у цієї компанії вже з'явилась нова лінійка Vertex GX. Вона пропонує підтримку стандарту ATX 3.0, окреме живлення для нових відеокарт з роз'ємом PCIe 5.0, а не через розсип перехідників, та цілу низку захистів, що позначиться як на стабільності роботи самого джерела, так і на безпеці всієї системи. Якщо зацікавило, зверніть увагу на модель потужністю 850 Вт, яку ми вважаємо оптимальною по критерію ціна-можливість. А зібрали систему у корпусі BeQuiet Silent Base 802 Window White. І ще також нагадуємо, що геймплеї ми записуємо зовнішньою системою з AverMedia LiveGamer 4K, тобто без втрати продуктивності. А щоб наблизити збірку до бюджетної, ми обмежили швидкість оперативної пам'яті до 3200 мегатранзакцій на секунду. Крім цього, режим роботи PCIe будемо також перемикати у BIOS материнської плати, щоб дізнатися, яка власне різниця. Ну що ж, нарешті переходимо до тестів. Всі вони будуть у Full HD. У багатокористувацькому Apex Legends за дуже високих налаштувань графіки та об'єму потокової передачі текстур у 4 ГБ грається доволі комфортно. При використанні PCIe 4.0 отримуємо відчутні плюс 11 FPS у середньому і дещо вищі показники 1% лоу. Проте дані 0,1% чомусь краще саме на PCIe 3.0. Можливо, це якимось чином пов'язано з багом оптимізації шейдерів при першому запуску гри. У Battlefield 2042 за низьких налаштувань грати здебільшого приємно, але треба миритись із невеличкими посмикуваннями, що на третій версії PCIe і що на четвертій. Однак на останній все ж отримуємо від 1 до 4 FPS більше по всіх показниках. Якщо Call of Duty Warzone запустити з базовими налаштуваннями, середня частота кадрів достатня в обох випадках. Проте грати не дуже комфортно через часті підфрізи та посмикування, особливо в тривалих матчах з дослідженнями карти. Однак з PCIe 3.0 грати відчутно складніше, бо картинка фрізить значно частіше. Технологічний Cyberpunk 2077 на низьких налаштуваннях зі збалансованим FSR 2.0 спочатку тестували бенчмарком. І, знаєте, здалося все чудово, бо фіксували не таку суттєву втрату продуктивності. Але бенчмарк, на жаль, не розкриває реальний стан справ у цій грі. Бо якщо ж вирушити в ігровий світ, то різниця складе відчутних 12 FPS у середньому та близько 6 FPS по лічильнику 1% лоу. До цього грати не дуже комфортно в обох випадках, але при великому бажанні на PCIe 4.0 хоча б можна спробувати. Кіберспортивна CSGO за максимальних налаштувань має однаково високі показники телеметрії з обома версіями інтерфейсу. Грати абсолютно комфортно. Завдяки використанню PCIe 4.0 зможемо додати ще близько 5% продуктивності. У новеньку Diablo 4 можна залипнути і на високих налаштуваннях та з мінімальними втратами продуктивності у 1-3 FPS на PCIe 3.0. Іноді бувають підфрізи та посмикування, проте вони майже не псують враження від гри.
В Dota 2 за дуже високих налаштувань графік тривалості кадру пилкоподібний, та й показники рідкісних подій не дуже тішать. Крім цього, різниця між інтерфейсами PCIe доволі таки помітна та складає 20 FPS по лічильнику середніх і 6 та 10 FPS по 1 та 0,1% лоу відповідно. Проте ігролад радує в обох випадках і проблем з плавністю відеоряду майже не помітно. Forza Horizon 5 на середніх налаштуваннях з подвійним згладжуванням MSAA доволі капризна до пропускної здатності інтерфейсу PCIe, і таким чином на третій його ревізії втрачається від 12 до 15% продуктивності. Проте грати майже однаково комфортно в обох випадках. У Fortnite на високих з масштабом рендеру 100% бігається однаково добре на обох ревізіях шини PCI Express. Звичайно, випадкові посмикування та деякі підфрізи присутні і там, однак наявну різницю показників можна списати на похабку вимірювання. Несподівано у важку God of War, щоправда на низьких налаштуваннях, грати приємно в обох випадках з панськими 60 FPS у середньому, але з невеличкими просіданнями, які на PCIe 3.0 все ж помітно значніші. У GTA 5 на максимальних налаштуваннях присутні легесенькі посмикування в обох випадках перші хвилин 5. Проте далі все як по маслу, а різниця між інтерфейсами PCIe становить лише 2 FPS. Компанійський Overwatch 2 грається непогано навіть за епічних налаштувань графіки. А щодо показників, відмітимо лише нестабільний 0,1% лоу. Але решту відхилень можна списати на похабку вимірювання. Зауважимо, що у повноцінному матчі з гравцями або ботами частота кадрів буде дещо меншою, тож налаштування графіки для кращого ігрового експіріенсу, напевно, доведеться понизити. У королівському PUBG з високою графікою грати більш-менш комфортно в обох режимах, але доведеться миритися з випадковими підфрізами та посмикуваннями. Різниця між інтерфейсами становить біля 9% по лічильнику середніх кадрів та в області 30% по решті показників, на користь, звісно ж, PCIe 4.0. У The Witcher 3 Wild Hunt з графікою в положенні низько та згладжуванням FXAA фехтувати та полювати на чудовиськ доволі комфортно незалежно від швидкості інтерфейсу. Але без посмикувань не обійшлося. Крім цього, при використанні PCIe 4.0 додаємо в скарбничку телеметрії плюс 2-4 FPS. У Warframe доволі приємно грати і на високих налаштуваннях графіки з використанням розширеного графічного рушія. Різницю між основними показниками інтерфейсів можна списати на похибку вимірювання. Однак дуже рідкісні події на PCIe 4.0 значно вищі, аж на 52%. Що ж, цікаві результати вийшли, якщо для Radeon RX 6400 не обирати важкі налаштування, а такі, з якими реально можна грати. В
Втрата продуктивності в середньому становить 9% по лічильнику середньої частоти кадрів, більше 11% по рідкісним та 13,5% по дуже рідкісним подіям відповідно. Що, на жаль, призводить до частіших посмикувань. Таким чином, мусимо констатувати, що для такої відеокарти бажано все ж підбирати комплектуючі з підтримкою PCIe 4.0. Але, якщо ви не граєте у важкі проєкти, або ж вам достатньо показників з PCIe 3.0, то і такий варіант має місце бути. Тож відеокарта варта уваги, особливо якщо основна система зібрана на тих же Ryzen з будованою графікою або молодших Intel. У такому випадку навіть RX 6400 точно буде швидшою і на ній бігатиметься значно веселіше, чим на якихось там GT 1030 чи RX 550. Проте зверніть увагу, якщо є змога розширити бюджет і взяти щось не таке залежне від шини PCIe 4.0, то наполегливо рекомендуємо цим скористатись. Бо з бюджетними збірками, як і з метеорами, що спалахують швидко і згоряють ще швидше, насолода не триває довго. До речі, в цій лінійці є потужніша RX 6500 XT, яка проте теж використовує лише 4 лінії PCIe 4.0 для обміну даними системою. Тому там буде приблизно така сама ситуація. Але якщо вам цікаво дізнатися саме різницю, пишіть у коментарях. Також ставте вподобайки, бо ваша активність спонукатиме нас робити додаткові тести. Дякуємо за увагу. З вами були Гесід.ком. Все буде Україна, друзі!